Пишу. Экшн. В двох словах. Ну, та розкажи вже. Ну, я потім розкажу. А знову ти відео не треба давати. Не треба? Ні, ти теж бачиш, скільки там було цих самих. Ну і що? Зато... Реально. Це моторчик? Да, це від моторчик. Чого? Це моторчик, який вистрілює, власне кажучи, патроном. Це наша така катапульта. А моторчик якийсь спеціальний, чи...? Це сервопривід на 5 кг. Стандартний. Ого. Для Arduino. Вже спочатку планувалося, що це буде натягуватись резинка. Ага. От, а потім виникли трудності з конструкцією, яку потрібно зробити, і нехватка часу зробили просто катапульту. Скажуть, що снаряд вилітає, чіпляється за перешкоду і вистрілює. Ага, що там його так підкидає. Да. Класно.